Наразі розглядають кілька варіантів розвитку ситуації щодо мовного законопроекту, каже Іван Стойко. Зокрема, оголошення законопроекту неприйнятним для українського суспільства та застосування до нього мораторію. Другий варіант – розгляд усіх поправок та особисте голосування, аби українці знали кожного народного обранця, який підтримав законопроект. Третій варіант – це той варіант, який вони втілили 3 липня – це йти на пролом, що вони зробили. І я вважаю, що цей варіант неприйнятний ні для парламенту, ні для українського суспільства, тому що це фактично розкол України і це початок протистояння, яке може, я кажу відверто, перетворитися уже в великий конфлікт, можливо, і навіть громадянське протистояння, якого сьогодні Україна, на мою думку, не потребує.